Дніпропетровськ – один із житлових масивів. Не у річці, а просто посеред дороги працюють водолази. Тут потонув автомобіль. Ще донедавна тут була калюжа, а нині – справжнє озеро. Вулицю буквально затопило ґрунтовими водами. Водій затопленого Лануса за звичкою намагався проїхати на дачу, але застряг у мулі та поплив. Вода у гігантській калюжі піднялася на 1,5 метри. Якщо б якесь тут хоча б предупреждення було. Ну, всю життя так їздив. Кое-куди так водички нальете, то саме, ну там же дорога. І то, а тепер її, мабуть, всю там розмило, тому що 5 метрів проїхав і провалився туди зовсім. А сам і вибрався, відкрив двері, виліз отак у воді. Сам вибрався, а от Ланос не змогли витягнути навіть спецмашиною рятувальників. Допоміг лише приватний позашляховик водолаза. Полтора метра. Пришлось нырять, использовать наше водолазное снаряжение, чтобы его подцепить и вытащить. За останні кілька днів це вже 15-й утоплений автомобіль у цій калюжі, кажуть місцеві. Максим рятує двигун машини, яка потонула тут напередодні. От уровень води тоді був ось такий, от по бампер. Лужа стояла. Та зараз її стало ще більше. Вона з кожним днем прибуває. Уже кілька років поспіль уся ця вулиця буквально йде під воду. Разом з нею і цілий гаражний кооператив понад 1000 автовласників. Сергій показує свій гараж. Підвал повністю затоплений. Ого! Я вже говорю, 20 см, 30 см. А ще, ще кінці? А ще мені треба. Машина пленкою спасає, щоб не гніла. І не факт, що це спасе. Люди кажуть, біда на їхню вулицю прийшла разом із масштабним будівництвом об'їзної дороги. Каналізацію, яка відводила ґрунтові води, будівельники забили глиною та пошкодили дренажну систему. Результат – вода пішла вгору. Вон немножко видно труби, тисячка бетонна. Зараз заїлена практично до самого верху. Я навіть не знаю, як цю проблему вирішити, я лично не знаю. Це повинні вирішити спеціалісти, які починали будувати, які планували цю дорогу. Під воду йде не лише приватний сектор, а й мільйони бюджетних грошей, які колись держава виділила на масштабний проєкт Дніпропетровської об'їзної. Сама недобудова розвалюється на очах, а завезена глина забиває стоки. Роботи зупинили ще кілька років тому, утім будівництво не законсервували, а просто покинули. Зрештою, фіналом усієї цієї історії може стати, без перебільшення, катастрофа. У зоні ризику не лише гаражі, а й усі навколишні приватні будинки. А ще ось цей південний міст, що з'єднує лівий та правий береги Дніпропетровська. До його фундаменту воді залишилось зовсім небагато. Скоро просто Южний мост перестане существовать как таковой, если ничего делаться не будет. Ну как дебилы могли сыпать сюда глину, не положил в трубу? Ну это было дураку понятно, что эта глина будет размываться. На трубе тяжелее своровать деньги. Сколько завезли глины, тяжелее посчитать. Замовником об'їзної виступав «Укравтодор». Саме цій службі виділяли бюджетні мільйони на будівництво. А от допомогти людям, яким наробили біди, грошей не мають. Мовляв, фінансування об'єкту припинили, роботи згорнули. Коментувати свою бездіяльність на камеру відмовились. Каждый год и в этом году так же само подали пропозицию «Укравтодор» для того, чтобы этот объект был включен в ПУФНы этого года для продолжения строительства. Без финансирования мы ничего не можем сделать. Зарадити ані обласні, ані міські чиновники також не змогли. Мовляв, затоплена вулиця – не їхня компетенція. Єдині, хто взявся рятувати людей – надзвичайники. Зранку витягнули машину, надвечір приїхали відкачувати воду з дороги. Але це, кажуть, ненадовго. Ливневки на даний момент в будь-якому випадку не залишаються забитими. При першій же дожде, дощ пойде, то есть будут осадки и начнется опять же та же самая история повторится. Угроза идет тому, что то насыпь, который сделали для постройки объездной трассы, он начинает обрушаться. То есть повторно придется делать насып, повторные затраты, повторные это затраты государственных средств. Іншими словами, якщо дорожники не відновлять пошкоджену каналізацію, нового затоплення не уникнути. І вже тоді на порятунок приватного сектору, автомобільного мосту та недобудови грошей знадобиться в рази більше.